Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Сьогоднішня моя розповідь буде про п'янкі аромати. Напередодні свят я підібрала 11 ароматів, в піраміді яких присутня нота алкоголю, і які покращують настрій для того, щоб прикрашати ялинку та свою оселю. А почати я хочу з аперитиву – це мартіні. Лавлі від Сари Джесіки Паркер я зазвичай розпиляю в повітря і входжу в парфумерну хмаринку. Це тілесно-мускусна лавандова свіжість з легким деревним підтоном. Зовсім трішки мартіні для рум'янцю і покращення настрою. Шампанське в келихах і шампанське у вершково-фруктових десертах в ароматі Pink Molecule від Zarco Parfum. Це деревина, розігріта сонячним промінням. Аромат не начебто вибух свіжих, солодких ягід бузини і аромат, який заспокоюється зі сплином часу, за кілька годин він звучить зі шкіри солодким, теплим, деревним шлейфом. Аромат, який завжди мені підіймає настрій і створює позитивну атмосферу. Алабуш від Кола парфумерів тамовує спрагу березовим соком, зміксованим з мохіто, ромом, цедрою лимону та дрібно посіченою м'ятою. В цьому ароматі я бачу таку картину, начебто юна пара замовляє один коктейль на двох, як і користуються одним ароматом на двох, для того, щоб пізнати один одного краще. Guerlain Homme. Аромат подібний попередньому. І після першого освіжаючого ковтка крижаного мохіто з великою кількістю льоду, з замороженими листочками м'яти в ньому, ми просимо бармена долити трішки рому для яскравості. І тоді приємне тепло розливається по тілу приємним ментоловим післясмаком. В ароматі Космік від Генпровокатор грушево-лимонадний, трав'яний, солодко-льодяниковий старт. Це не начебто напій дюшес для дорослих, в який тишком додали кілька крапель мохіто для створення настрою в передноворічні дні. Він додає енергії та оптимізму. Далі підвищуємо градус ароматом Sunshine від Amouage. Це мандарин, припечений на сонці, який охолодили настоєм з бренді, в якому тривалий час перебували гілочки та ягоди ялівцю, цвіт лаванди та сухоцвіти шавлії. Наостанок щедро додали ванілі з ефірною олією того самого ялівцю, яка оповила ніжно і тепло, неначе хмарина, дещо димно за рахунок бобів тонка, водночас солодко і гірко, з надзвичайно потужним шлейфом. Ще один п'янкий коктейль від Сари Джесіки Паркер. Це фруктово-ягідна суміш, з якої приготували джем. Тут і суниця, і полуниця, і яскраво відчувається солодкий апельсин, і також відчутний акорд малини. Це ароматний позитив, він дуже алкогольний. Тут яскраво відчувається ром, аромат, який п'ється легко, відчувається яскраво і дарує позитив і прекрасний настрій. Velvet Orchid Lumiere від Tom Ford. А з цим ароматом моя уява малює неначебто пелюстки троянди та орхідеї, вимочені у ромі і щедро политі медом. Все це подається у дерев'яному кухлі, який прикрашений елегантною квіточкою духмяного жасмину. Аромат дуже п'янкий і начебто навіть викликає залежність. Рому кокосі
зі смородиновим соком в ароматі Aqua Amur Amur від Cacharel. Це слабоалкогольний, тропічний, солодкий напій на основі рому, після якого хочеться безтурботно танцювати по розпеченому піску тривалий час. Ой, від Lancôme. Отак. Це п'янкі фрукти. Яблуко, грушка, нектарин, апельсин, ананас залиті міцним алкоголем у великих келихах. І ці фрукти, які настоялися, ти починаєш їсти. Ці фрукти соковиті, гіркуваті, після яких відразу таке відчуття польоту, відчуття свободи, і хочеться стрибнути у прохолодну річку і пливти до латаття, до водяних лілій з лопатим листям. Аромат дуже вологий, дуже насичений, і в ньому відчувається нота горілки. Та наостанок енергійний аромат від Donna Karan New York. Це аромат морозної свіжості. Сухий алкогольний присмак, дуже чистий, навіть стерильний. І це аромат ялинки, яка стоїть в медичному закладі, біля якої велика кількість апельсинів. І з цим ароматом хочеться відчувати алкогольний присмак ольфакторно, а не вживати його всередину. Такою була моя сьогоднішня розповідь про п'янкі аромати, які вже по змовчуванню створюють відповідний святковий настрій. Я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!